Якщо Франківець, їхатимеш безкоштовно. Право на безоплатні поїздки в громадському транспорті матимуть лише пенсіонери з міста. Таке нововведення хочуть запровадити в мерії. Всім людям похилого віку влада видасть картки івано-франківців. Вони й дадуть право на безкоштовний проїзд в тролейбусах і маршрутках, суто для мешканців обласного центру. Але лише з 10 до 16 години. Поза цим часом водій зможе обрати в салон на безоплатній основі лише 3 пенсіонерів. При всій повазі, але ми захищаємо жителів міста Івано-Франківська. Тобто буде картка Івано-Франківця, це буде проїзний квиток, як в громадському транспорті. Ми зміни в проект рішення виконкому зробимо, але ви просто опрацюйте з перевізниками. Самі ж франківці до такої ідеї ставляться по-різному. Дехто підтримує, втім, інші кажуть, що це може обмежити права людей похилого віку. Чи це буде якась дискримінація? Розумієте, люди так привикли, що от обласний центр приїжджають до нас і всі мають право таке. Можливо, буде дискримінація, тому що райони то ще гірше живуть, ніж місто. Український пенсіонер бідний, немає куди, якщо автобус платити, то взагалі утопа. Це неможливо. Я їду в Київ до дочки, я маю безплатний проїзд. Всі пенсіонери достойні того, щоб мати безплатний проїзд. Це мінімально, що вони можуть зробити. За задумом влади, таке нововведення має вступити в силу з 1 вересня. Нині чиновникам доручили підготувати картки івано-франківців, а також створити інформаційні таблиці щодо розкладу безкоштовного проїзду в транспорті. Дарина Цуканова, Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.